Екс-голову СБУ Валентина Наливайченка викликають на допит до Генпрокуратури. Його запрошують як свідка у справі розстрілів на Майдані. Зокрема, щодо доказів російського сліду у вбивстві понад сотні людей. Про це розповів начальник управління спеціальних розслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. За його словами, Генпрокуратура має докази присутності у Києві торік 20 лютого 6 представників російського ФСБ та радника президента Росії Владислава Суркова. Але жодних доказів їх причетності до розстрілів Служба безпеки слідству не надала, каже Горбатюк. Є лише усні заяви тодішнього голови СБУ Валентина Наливайченка.